Сі Цзіньпінь сьогодні зустрівся із Віктором Орбаном. Ви знаєте, досить така цікава зустріч з огляду на те, що сам Орбан не приїхав до Китаю, а конкретно от Сі Цзіньпінь навідав прем'єра Угорщини. Мали обговорити, власне, співпрацю між Угорщиною та Китаєм в сфері торгівлі, в оборонній сфері та війну в Україні. Про це пише видання Reuters і зазначається, що Орбан, він особисто приїхав до аеропорту, аби зустріти очільника КНР, і відповідне фото розмістив в своєму твіттері. Загалом очікується, що країни вони мали би підписати до 18 угод про співпрацю. Так, серед них була би і угода про великий інфраструктурний проєкт в рамках китайського проєкту «Пояс і шлях». Країни дійсно є партнерами, проте тут очевидно, що важливим партнером для Угорщини є саме КНР, оскільки, як я вже сказала, що обидві країни співпрацюють в сфері торгівлі та інвестицій. Ну, звісно, що в Китаю всі ці можливості, вони значно більше. Давайте от подивимося, що Сі Цзіньпінь написав до цієї зустрічі в одній із, ну, власне, він дав коментар одному із видань, перепрошую. У нас склалися глибокі дружні стосунки з угорськими політиками, а Угорщина є ціллю номер один у центрально-східному європейському регіоні для китайських інвестицій. І ви знаєте, що тут цікаво? Дуже кардинально змінилася і риторика самої Угорщини. Давайте от зараз послухаємо одного з угорських депутатів, що він говорить про Україну, про відносини з Росією і так далі. Давайте послухаємо цитату. Що стосується останніх 25 років, якби ми зараз не були членами НАТО, то, мабуть, не Україна захищалася б від нападу Росії, а ми. Причина, чому Росія не може обмежити суверенітет Угорщини військовими засобами, полягає саме в тому, що ми є членом НАТО. Ну і от те, що зараз сказав цей політик, я нагадаю, що це були слова конкретно провідного члена партії угорського прем'єр-міністра Віктора Орбана, Жолта Немета, і він відзначив, що дійсно Росія сприймає цей оборонний альянс, НАТО мається на увазі, як загрозу, і те, що Угорщина є зараз під захистом НАТО, це, власне, унеможливлює напад Росії. Тобто, попри ось ці всі заяви Орбана, попри його поїздки до Москви, попри зустрічі з Путіним, Угорщина реально сприймає Росію як загрозу. Ну і направду це не дивно, тому що Угорщина також розуміє, і Орбан якось заявляв про те, що не хоче Угорщина все ж таки бути, мати спільний кордон із Ерефією, і усвідомлюючи абсолютно дуже чітко загрозу, яку несе при цьому Росія. Ну і хочеться також сказати, що про ті загрози, які Росія створює на кордонах з Балтійськими країнами, я нагадаю, що неодноразово про різні гібридні загрози заявляли наші партнери, говорили про те, що Росія міграційну кризу створює на кордоні, про те, що Росія знищує сигнал GPS і не може долетіти літаки в районі Балтійського моря. Ну і зараз бачимо, що Росія вдається до певних навіть провокацій. Зокрема, от влаштували росіяни в день цього свого, так би мовити, параду концерт на кордоні з Естонією. Можемо подивитися. Та ви зараз бачите цей ось концерт. Естонці ж відповіли, я нагадаю, плакатом і написали, що Путін – це, власне, військовий злочинець. Про це повідомляє естонська громадська телерадіокомпанія. І таке рішення ось ухвалило Міністерство культури встановити такий плакат на один день. І таким чином, власне, хотіли вони нагадати про російські злочини в Україні.